Всім привіт знову. Це місцевий біч, тобто пляж. Як ви бачите, все чорне каміння і це навіть не пісок. Таке велике каміння, мілке каміння, зовсім мілке. І все воно чорне, бо це вулканічна порода, мабуть. Зараз я навіть спробую, яка тут вода. Ну що вам сказати? Вода холодна? No surprise. Без сюрпризів. Вода холодна. Бо це листопад. Це північ. Ось такі цікаві тут пляжі. Але я засняв відео, де люди купаються в морі. Це буде інше відео. Подивіться. Дуже цікаво.